зараз ми переходимо до ключової події цьогорічного форуму. Ми, звісно, були б раді вітати нашого наступного спікера тут. Я впевнений, що він без радості відвідав наш форум. Але з огляду на очевидні причини, він не має змоги нас сьогодні відвідати. Він став справжнім символом і обличчям українського спротиву. Це, звісно ж, пан президент Зеленський. Дуже дякую. Доброго дня. Дуже дякую. Пані президенте Чебутова, пані президенте фон дер Ляєн, пане прем'єр-міністре Хегер, пані та панове, усі присутні, дорогі друзі, вдячний за честь звернутися до вас сьогодні. Цьогоріч Братиславський форум вперше в своїй історії організований так, що його панелі проходитимуть не тільки на землі, але й на воді, на судні, на річці Дунай. І мені здається важливим саме цей образ, бо обговорювати виклики європейської безпеці та стабільності, загрози усьому людству сьогодні просто неможливо комплексно без врахування усього того, що відбувається на воді. Однією з найважливіших мішеней для російської армії в Україні зараз є мости через ріки. Буває, що російська армія тричі наносить ракетні удари по одному і тому ж мосту, щоб його повністю зруйнувати. Неможливо переоцінити і загрозу, яку російська агресія створила для водного потенціалу усієї нашої частини Європи, центру і сходу Чорноморського басейну. Характер бойових дій російської армії відверто варварський. Вони просто знищують абсолютно все, жорстко бомбардують і житлові будинки, і промислові підприємства. Зокрема, екологічно небезпечні хімічні виробництва, металургійні заводи тощо. Бойові дії на Донбасі ще з 2014 року створили загрозу забруднення підземних вод. Якщо продовжиться затоплення вугільних шахт на Донбасі, а серед них є, до речі, наприклад, шахта «Юнком», в якій у 1979 році був здійснений підземний ядерний вибух, то отрута і навіть радіоактивне забруднення можуть потрапити не тільки в річки України, але й в Чорне і Азовське моря. Звичайно, говорячи про безпекові виклики, пов'язані з нашими акваторіями, акваторіями річок, акваторіями морей, неможливо оминути блокаду Російської Федерації українських портів. Через цей акт агресії російської держави світ на порозі продовольчої кризи. І це не просто якась проблема з продовольством, це дефіцит на ринку, це катастрофічне зростання цін на базові продукти, це загроза голоду для десятків мільйонів людей в різних країнах. І якщо цьому не запобігти, отримуємо проблему політичного хаосу в деяких державах Африки, Азії, а отже, міграційну кризу в Європі, коли люди з країн, які страждають від голоду, шукатимуть спасіння. Також продовольча криза неминуче призведе до масштабних протестів і в європейських країнах. Багатьом урядам доведеться пояснювати протестуючим на вулицях різних європейських міст, чому наш континент опинився в заручниках однієї держави. Ця держава – Росія. І однієї людини в Москві, яка віддала наказ щодо морської блокади України. І зараз я згадав лише деякі наслідки лише в одній сфері з багатьох, в яких ми маємо надзвичайні загрози, надзвичайні виклики. Як ми повинні на все це реагувати? Пані та панове, давайте знову згадаємо річку Дунай. Вона однаково збагачує різні народи і різні міста. Братиславу, Відень, Будапешт, Лінц, Регенсбург, Белград, Ізмаїл та інші. Словаччину, Австрію, Німеччину, Румунію, Сербію, Угорщину, Молдову і Україну. Щоб Дунай залишався чистим і безпечним,
щоб його економічний потенціал, зокрема транспортний, працював на повну силу, потрібна співпраця усіх країн, яким природа подарувала цю річку. А отже, потрібна єдність, потрібне розуміння, потрібне уміння говорити і домовлятись заради спільного інтересу. А це, до речі, ключові речі для мирного та вільного життя в Європі. Це те, що уміє Словаччина, це те, що уміє Україна, це те, що уміють інші держави, наші партнери. І це те, що свідомо ігнорує Росія. Чи намагається вона когось почути, зрозуміти? Ні. Чи визнає Росія спільний інтерес? Ні. Вона бачить лише власні. Причому трактує їх доволі специфічно, не як інтереси всього російського народу, а як егоїстичні бажання маленької купки господарів держави. А як Росія сприймає саме поняття єдності, тільки як спробу підкорити інших, поставити їх в залежність від себе, знищити їхню самобутність. Так вони трактують єдність, коли інші і будь-яке різноманіття просто знищуються. І саме це вони роблять на території України. Намагаються не просто вбивати людей, а стерти сам факт того, що є наша держава, що є Україна. І що Україна прагне бути повноправною частиною об'єднаної Європи. Це відверто антиєвропейська політика Росії. І така політика зобов'язує Європу реагувати. Реагувати принципово. По-перше, підтримувати Україну ще активніше зброєю, фінансами, політично. Ми вдячні за допомогу, яку вже отримуємо. Кожному і кожній, хто нам допомагає. Але постачання зброї потрібно нарощувати, бо саме на полі бою в Україні вирішується, чи збережеться свобода в Європі для усіх народів без виключення. І саме зараз на полі бою в Україні ситуація, яка може забезпечити перелом протистояння. Саме зараз, саме в ці дні, коли Росія програє у війні проти України, свобода європейців переможе на десятиліття вперед. По-друге, це санкції. Головний сенс санкційних пакетів Європейського Союзу – це не просто завдати шкоду Росії, а зробити Європу незалежною від Росії, обірвати усі критичні зв'язки між Росією та країнами Європи, які Москва використовує як зброю, зокрема енергетичну. І тому я вважаю неприйнятним, коли на обговорення санкційного пакету, зокрема 6-го, витрачається стільки часу. Це всі наші люди, це всі наші дні, понад місяць. Звичайно, добре, що 6-й санкційний пакет нарешті оформлений, але він має запрацювати невідкладно, щоб можна було перейти далі до підготовки вже і 7-го санкційного пакету. Кожен зв'язок Європи з Росією, який ще залишається, це мотузка, яку російська держава спробує перетворити на удавку. По-третє, ми маємо посилювати єдність Європи, справжню єдність. І головним кроком на цьому шляху має стати надання Україні статусу кандидата у члени Європейського Союзу, а згодом і повноправне членство. Не може бути навіть спокуси у Росії допускати, що європейські країни не підтримують Україну в цьому питанні. Бо якщо Росія відчує, що Європа дає слабину і може залишити Україну без очевидно необхідного рішення про кандидатство, то це буде одним з найбільших дестабілізуючих факторів для континенту за увесь час повномасштабної війни Росії проти України. Пані та панове, ми маємо надати відповіді на усі виклики та небезпеки, які створила Російська Федерація проти нас з вами, політика, економіка, військова сфера, продовольство, екологія, міграція. Немає такої галузі нашого життя, в якій не було би катастрофи, кризи,
чи загрози катастрофи або кризи внаслідок дій Росії. Якість наших відповідей безпосередньо залежить тільки від одного – від нашої єдності. Будь-яке розділення в Європі – це шанс. Шанс для Росії. Для того, щоб вона продовжила свою агресивну політику. Я вірю, що ви це усвідомлюєте, а отже вірю, що ми зможемо захистити наш континент, наших людей від усього того, що сьогодні нам загрожує. Але також маємо думати і про завтрашній день, про те, що буде після перемоги, а ми дуже віримо в перемогу разом з вами, над тиранією. Саме тому Україна вже працює над масштабною ініціативою United24. Це система інструментів, які зможуть, коли будуть повністю побудовані, захищати не тільки нашу державу, але й інші народи від загрози збройної агресії, від стихійного лиха та усього того, що може зруйнувати життя. Ми маємо на меті зробити так, щоб за 24 години кожна держава, яка потребує допомоги, могла її отримати. На сьогодні в світі немає такого інструменту, на жаль, хоча очевидно, що є потреба в ньому. Тож я закликаю вас ознайомитись з тим, як працює перший елемент цієї майбутньої інфраструктури, фандрейзингова платформа, яка дозволяє акумулювати кошти з різних джерел для різних потреб, зокрема оборонних, інфраструктурних, медичних, соціальних. Кожен і кожна без будь-якої бюрократії можуть самі визначити, як допомогти державі, яка цього потребує. Поступово ми додамо до United24 ще й інші інструменти, дипломатичні інструменти, санкційні, технічні, все це разом з вами, які дозволять суттєво оновити існуючу глобальну архітектуру безпеки. Впевнений, необхідність її оновлення також буде однією з ключових тем ваших дискусій. Тож, зверніть увагу на українські пропозиції та не забувайте, що нас усіх намагається знищити держава, для якої будь-що – це зброя або шлях для агресії. В тому числі і ваш мирний і прекрасний Дунай. Захищайте нас, захищайте себе. Слава Україні! Дякую. Дуже дякую. Дуже дякую. Для мене це велика честь. Дуже дякую.